Уболівальників на стадіон прийшло не густо, бо й день був святковий, і за кого болівати не дуже було зрозуміло. І та, і інша команда – наші хмельницькі. Але подивитися і оцінити можливості сьогоднішніх гравців все ж знайшли час найбільші любителі футболу. Команди забили одна в одній по голу, власне, стільки їх зарахували судді, бо в деяких випадках мали місце порушення правил. І на тому розійшлися. А наступним для «Динамо» матчем буде зустріч із клубом «Плисок».